Наталя Гуменюк, як і обіцяла, з'являється в нашому марафоні. Це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, рада бачити вас. Вітаю. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Дуже очікуємо від вас останніх подробиць того, що відбувається станом на зараз на півдні. Як ви оцінюєте ситуацію? Ситуація залишається досить складною, тому що ворог дійсно наляканий такими анонсами контрнаступу, дуже суттєво підтягує сили та резерви, намагається мститися, зокрема, мирному населенню, посилює обстріли правобережжя, намагається частіше застосовувати авіацію, продовжує скидати керовані авіаційні бомби, продовжує розвідувальну діяльність і запускає безпілотні літальні апарати не тільки для розвідку і збору інформації, а в тому числі і уражаючи типу ланцет, якими вони намагаються знищити об'єкти на правому березі. Все це говорить про те, що вони відчувають нашу артилерійську контрбатарейну роботу по лівому берегу. І незважаючи на те, що мають там великий потенціал техніки, вони її втрачають досить потужно, наша робота результативна. І саме тому намагаються атакувати з повітря. Я побачила інформацію, карта Deep State, мабуть, ви теж бачили, додали сіру зону на лівому березі, вона напроти якраз Херсона, якщо є така можливість, ми можемо це показати. Чи не можете ви нам, не можете, маємо ще раз подзвонити пані Наталі, вочевидь, якісь труднощі зі зв'язком є, але, повторюся, є карта така Deep State, я думаю, що багато українців зараз нею користуються, якщо ви зайдете то і наведете ближче до Херсона, то ви побачите там певну сіру зону, це лівий берег, так, лівий берег Дніпра, і якраз це напроти Херсона. Ми би дуже хотіли розпитати у нашої гості, що це може означати, якщо вона в курсі, я думаю, що вам теж було би цікаво. Тож чекаємо знову її в зв'язочку, на зв'язку, так, підказують, що є вже. Пані Наталя, чи ви з нами? Так, бачу, чую добре, сподіваюсь, ви мене теж бачите. Так, я вас теж чую і бачу. Це хочу вас попросити, щоб ви прокоментували оцю сіру зону. Давайте ще раз покажемо карту. З'явилася вона, що це означає, бо багато запитань. Якщо можете, прокоментуйте. Там, бачите, навіть інтернет-зв'язок не витримав такого навалу штучно створених новин, які намагаються зробити ті, хто, в принципі, не дотичні до тих подій, які можуть стати основою цих новин. Я ще раз закликаю всіх створити інформаційну тишу, дати можливість спокійно військовим виконати свою роботу і тільки після офіційного зведення Генерального штабу спиратися на достовірні дані. Тому що я розумію, знов-таки, мій досвід, коли всі очікували вивільнення Херсонщини, хоча б правого берега, самого Херсону, від нас очікували просто ледь не щодня, щоб ми звітували про вивільнення потужних територій, великі досягнення і так далі. Але контрнаступ не робиться в такий спосіб. Це не шоу відповідне, це не видовищно. Це кропітка робота, дуже потужна і маленькими дозами здійснюється на дуже великій ділянці місцевості. А з огляду на те, що лінія фронту проходить річкою Дніпро, кожна людина, в принципі, яка здатна до логічного мислення, усвідомлює, що якщо повідомити зараз про звільнення цієї території, яку проілюстрував, наприклад, Deep State Map, не можна стверджувати, що там закріплені позиції, оскільки це дуже небезпечно для тих підрозділів, які могли б там гіпотетично виявитись. Крім того, нам абсолютно нема ніякого резону приховувати нашу результативну роботу. Коли вона буде, ми про неї обов'язково відзвітуємо. Зараз триває дуже потужна, дуже важка робота і небезпечна. Небезпечна, зокрема, із інформаційного фронту також. Тому треба набратися терпіння і дочекатися. І добре, пані Наталю, що ми з вами говоримо у прямих ефірах про це, тому що, скільки б ми в прямих ефірах не говорили, давайте довіряти офіційній інформації, скільки б інші люди про це не говорили, але все одно українці бачать певні повідомлення в телеграм-каналі і продовжують, і знаєте, самі розганяють цю історію, але добре, що ви спокійно так нам все це пояснюєте, це важливо. Давайте пригадаємо атаку на Севастополь. Є вже інформація, що росіяни зараз звинувачують Україну в цьому, і вони там погрожують уже
ставлять під загрозу продовження зернової угоди. Що вам відомо з цього приводу? Як росіяни відреагували на те, що сталося в Севастополі? Якими можуть бути їхні дії тепер? Ще один бік гібридної війни, зокрема, тому що всі хотіли таких победоносних повідомлень, хотіли якогось великого шоу і яскравого коментаря з цього приводу. Треба усвідомлювати, що бойова робота потребує такої от стриманості і тиші, і тільки тоді, коли вона нею овіяна, вона може бути результативною. В будь-якому випадку ми попереджали про те, що сезон в Криму буде не курортний, а вогняний. Вони до цього готові, навіть тренування проводять з реагування на повітряну тривогу. І це для них вже така яскрава ознака того, що якщо хтось ще сумнівався, що Крим – це Україна. І Україна знаходиться в умовах повномасштабного вторгнення, і на всій території України лунають сигнали повітряної тривоги. Тобто це таке, знаєте, єднання бідою, як то кажуть. Але те, що стосується шантажу Росії відносно зернової угоди, зрозуміло, що свої невдачі вони завжди виправдовують за рахунок інших. І таким чином вони намагаються зараз сформулювати і конкретизувати звинувачення на бік України, нібито використовується зерновий коридор для атак по морській сфері. Але все ж таки ми нагадаємо, що відповідно до міжнародних домовленостей, які були гарантом функціонування Чорноморської зернової ініціативи, Україна в повній мірі дотримується всіх тих обов'язків, які взяла на себе із забезпечення безпеки зернового коридору, де функціонує суто гуманітарна місія. Якою зараз є ситуація на Чорному морі, яка там кількість російських кораблів і традиційне питання з приводу масштабних ракетних обстрілів, наскільки вони можливі найближчим часом, чи живемо в режимі готові щодня? Що скажете? Так, це абсолютно правильний режим і доречний на станом на зараз, оскільки ми розуміємо, що ворог продовжує вишукувати нову тактику, цілком імовірно накопичує потенціал певної агресії, зокрема ракетний, можливо, шахедний, для того, щоб виявити його або як протидію тому контрнаступу, якого вони очікують і бояться, або як знакову подію в сакральні дати, до чого вони, зокрема, тяжіють. І ми не можемо це скидати з рахунку, ми мусимо на це зважати і розуміти, що як 2 травня для Одеси, наприклад, 9 травня взагалі для росіян, це можуть бути досить такі сакральні знаменні дати, коли вони можуть активізуватися. Водночас досвід наш світ чить про те, що очікувана на річницю, до прикладу, повномасштабного вторгнення масована ракетна атака не відбулась, тобто відбувався режим напруженого очікування, а атака сталася дещо пізніше. Але все ж таки теж у сакральну дату у день народження Кобзаря. Тому розуміємо, що загроза існує, відстежуємо її потенціал, тобто нарощення або зменшення. Для цього і публікуються наші оперативні зведення, але не панікуємо, будемо готові, знаємо, як реагувати. І станом на зараз можемо констатувати, що корабельне угруповання в Чорному морі складається з 8 кораблів, серед яких 1 десантний корабель і 2 ракетоносії підводних, які споряджені 8 ракетами типу «Калібр». А це говорить про те, що ракетний потенціал на поготові невеликий, але може бути залучений як для точкового удару, так і як елемент масованої ракетної атаки. Хоча наразі ми не розглядаємо таку загрозу як максимально реальну. Ми відстежуємо і активність ворожої авіації, і активність безпілотної розвідки. Поки що вони в такому режимі достатньо спокійно. Час від часу активізується тактична авіація вздовж лінії фронту, і завдяки цьому ми можемо бачити, що і відстежувати реагування флоту. Ну, а ми, пані Наталю, відстежуємо ваші офіційні повідомлення, слідкуємо за ними і, думаю, найближчим часом побачимось з вами в ефірі. Дякую за вашу роботу і за інформування українців. Наталя Гуменюк була з нами на зв'язку. Це начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України.